сонце, там гуля до світання, два задовгі серця, і луна, і гайна пісня, щастя, радості, життя. А коли ти подаруєш мені, ніж тобі теже хоче кохання, і прилипиш до лиш про тебе одну, ти безлико мене вибори. Поїду в Пасадену, там де море і пісок. Я поїду в Пасадену, де з тобою ми удвох. Там гуляли до світання, два затоки і серця. І луна, і файна пісня, щастя, радості, свіча. Ми прокинулися, посвітлися зорі, а під вечір заходу сонця. Повернувшись додому, не забудем з тобою ніколи. Я поїду в Пасадену, там де море і пісок. Я поїду в Пасадену, де з тобою ми удвох. Там гуляв до світання, два задохи і серця. І луна, і гайна пісня, щастя, радість, свіча. Сонячний удар, так. Доброго ранку. Пане Ранка. Присідайте, я сподіваюся, що всі наші телеглядачі прокинулися, навіть якщо дуже-дуже міцно спали. Я пропоную замість ранкової розминки тепер кожного дня сонячний удар запрошувати в ефір. Просто неможливо сидіти спокійно, потрібно танцювати. Мега-драйвові, доброго ранку, дякуємо за те, що завітали до нас. Розказуйте, діліться справами, адже ви у нас вже були. Що змінилося, знаємо, додався один прекрасний мужчина. Павло Чучуник. Розказуйте, де виступали, як справи, де ще можна вас буде побачити найближчим часом? Сьогодні зранку в пробках можна було побачити, так, виступали. В Тернопільському національному економічному університеті. Так, прописка. А стосовно весілля, от я вже планую своє весілля, можна вас запрошувати чи ні? Без питань. Класно, а часто запрошують? Поки що ні. Я буду перша. Окей, домовилися. Так, ну але стосовно заходів, які відбувалися в нашому місті, згадали ми про Тернопільський національний економічний університет, що часто там ви відкриваєте заходи, а стосовно ще інших заходів, чи ви виступали? Фестивалі, можливо. Чи запрошують вас на фестивалі, я не знаю, ні. Або на вулиці, чи ну воно так, типу, розкручується, починається. А от скажи, Павло, мені дуже цікаво, ти станеш учасником вже таким постійним гурту «Сонячний удар»? Чи просто будеш постійно плюсом? Чи в тебе договір? Контракт? З ким? На певний час. Ну, сьогодні, по-перше, це прем'єра була. Особисто моя колектива. Але я думаю, що в нас все вийде. Ну, насправді дуже ж класно. Воно весело і драйвово. І це найголовніше. Головне – отримати задоволення від того, що ти робиш. Так, а мені ще цікаво стосовно музичної освіти. Дуже гарно розпочали, класно. І минулого ефіру ви були, це все було просто неймовірно. Маєте всі музичні освіти? Чи так? Серйозно? Так. Здається. Це не правда. Це людина, яка просто з 4 років ходила на вокал. Ні, зовсім. Ні. Тобто ви така не стала група, гурт, так? У вас можуть доєднуватися, хто хоче. Тобто у вас є десь, можливо, мережа, вам можуть наші телеглядачі, хтось зараз захотів доєднатися до вашого гурту, то обов'язково можуть. Сьогодні. Без жодних кастингів. Там. Зразу так само, як я сьогодні тут, просто прийти на ефір. Так. Просто треба займатися вокалом 4. Кажу, що сьогодні четверо, так, а наступного ефіру буде 22. З хором, не прийдемо з хором, так. Дівчат, у вас досить є чи тільки одна така прекрасна? Поки що тільки одна, але взагалі нас двоє. Так, Іван Каплан підтримає. За двох. Класно. Що сьогодні ще будемо виконувати? Будемо колядувати. Класно, актуально. Так, актуально. Ще досі. Добре. Як відпочили на свята, наїлися, поглачили трохи там?
Я б не сказав. Лише плюс три. Просто. Зовсім мало. От мені дуже цікаво, от ми сміємося, але було дуже потужно. І чи думали ви про талант шоу? Талант шоу десь не про Тернопіль, не про Західну Україну, а саме поїхати у Київ, реалізуватися там? Якщо чесно, була гірка практика. Насправді дуже важко з нашими талант-шоу зараз в Україні. Ага. І коли вони розділяють між проектом, який будуть дивитися люди, але ти будеш просто проектом чиїмось, який будуть розкручувати. І ти просто треба пафос, якийсь такий, їм треба от вистрілити. От історія для них це просто найголовніше. І вокал коли 4 років знову ж таки зрадуємо. Ну просто коли вони дивляться не тільки на вокальні дані, а їм ще й треба таку дуже велику історію. Чутливу, драматичну. Для Фейного ранку це не обов'язково. Ви можете прийти поділитися своїм талантом, навіть якщо ви аматор, пам'ятайте. Так би мовити, учасник з майстер-шефу мені сказав, який був учасником нас. Він сказав, що їм прямо сказали, що не обов'язково готувати. Ти просто показуєш, що ти вмієш. Там що, готують чи там готують? Доставка. Так. Ще мене дуже цікавлять курйози. Чи відбувалися якісь курйози у вашому колективі? Про такі, які можна згадати згадайте на ефірі. Звичайно, що. Всі так поопустили голови, присоромлено. Перед кожним виступом курйози, до речі, так. Завжди щось. А як часто збираєтеся і тренуєтеся, можливо, репетиції якісь? Вчора. Ага. Все. Тобто у вас так зазвичай все експромтом, так? Ні. Насправді, це так здається, що приїхали, вийшли і от виступили. Насправді це не є якась годинна робота, там, чи півтори години зібратися і просто відпрацювати. Боже, признайся. Мене вчора не було на репетиції, добре, я признаюся. Ну, справді, кожен має свої справи, навчання, іноді робота. Чи вдається так збиратися досить часто? Так, коли в нас є вільний час, ми збираємося собі. До речі, наша ведуча новина Діана Ярошенко дуже сподобала вас, тому що під такий шумок вона ще не вела новини. Там вона розповідає про своє «Я поїду в пастрадину». Це було дуже класно. А, до речі, мене ще цікавить, а що з іншими? Де інші? Було ж вас більше минулого разу. Де вони? На заробітках? Де? Хто на заробітках за кордоном, хто навчання? Деякі стоять ще в пробці в Тернопілі. То не мали бути. Я поняв. І давайте нагадаємо нашим глядачам, чому все-таки сонячний удар? Звідки назва походить? Чому така назва? Сонячний удар, тому що коли ми перший раз зібралися, це було свято замку в нашому сусідньому селі. Ми просто собі зібралися і грали якусь халтуру. І тут підійшов до нас дядько і каже: «Хлопці, ви так файно граєте, що я аж сонячного удару дістав». Це так. Класно. Ким ви бачите себе через 5 років? Ви ще будете в цьому складі, чи ви вже чекаєте на потенційних нових учасників вашого гурту? Ми вже завтра будемо в іншому складі. Це ж класно, коли гурт міняється кожного дня. Але все-таки ви будете всі рухатися в музичному руслі, в такому більше, чи все-таки є якісь інші плани на майбутнє? На даний момент здається, що це просто робиться заради задоволення, як хобі. Ну і що ж, товариство, давайте на кінець заколядуємо. Попереду ще велике свято. Так, отож, колядуємо. Колядка, як називається? Старий рік мене. Ми слова теж знаємо, тому будемо підспівувати. Починаємо. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
гусар. Дякуємо, хлопці і дівчата, за те, що завітали, за те, що наділили хорошим настроєм не тільки нас, але й наших телеглядачів. Так, і бажаємо вам, хлопці та дівчата, успіхів у вашій творчості, реалізуватися і, звичайно, щоб пройти, от найголовніше, пройти ще і заколядувати чи заспівати ще інших пісень. Дякуємо вам, а також ми хочемо подякувати всім нашим телеглядачам, які впродовж цих 2 годин були разом з нами. Впродовж цього тижня навіть. Навіть так, тому що, друзі, ми вже передаємо естафету нашим іншим колегам. Саме з понеділка вже будуть в ефірі «Файного ранку» Ірина Прокопишин та Михайло Павланти. Будуть прокидатися разом з вами. Ну, а що зараз ми побажаємо? Що побажаємо нашим глядачам? Щастя, здоров'я. Найголовніше. І провести якомога більше часу з рідними і близькими під час вихідних, адже вони, власне, для цього і створені. Любимо вас. Почуємось, побачимось. Всім добра. Па-па.